Традиційний волейбольний турнір пам'яті Івана Михайловича Сусли, учителя фізкультури Підкам'янської школи, цьогоріч ювілейний. Вп'яте збираються колеги, друзі, учні, продовжувачі традиції славного фізкультурника. Турнір пам'яті великого фізкультурника. Навіть після смерті Іван Михайлович Сусла залишається прикладом справжнього учителя. Його знали і шанували не лише у рідній Підкам'янській школі. Ним захоплювалися колеги вчителі фізкультури усього району. Івана Михайловича дуже любили діти. Свою пристрасть до спорту він передавав наче вірус. Активною життєвою позицією у всьому заражав оточуючих. І хоча пройшли роки, відколи Івана Михайловича Сусли з нами немає, та висока планка гідного учителя фізичного виховання, яку він поставив, залишається рівнем прагнень і досі. З року в рік про це говорять колеги вчителя Сусли, пам'ятають продовжувачі його справи і дуже радіють, що турнір з волейболу пам'яті Івана Михайловича відбувається, незважаючи ні на що. Ось і п'ятий ювілейний кубок серед учительських колективів Бродівського району присвятили річниці пам'яті Героїв Небесної Сотні. На велике переконання організаторів змагань, головним із яких є вчитель фізичного виховання Лишнівської загальноосвітньої школи Каретяк Іван Йосипович, вічно пам'ятається одне – добре прожити життя. Тож традиційно Кубок пам'яті Івана Михайловича Сусли розпочинають ще й ушануванням імен інших учителів фізичного виховання, які відійшли у вічність. А це Коб'яков Яків Якимович, директор Бродівської спортивної школи, Сусла Іван Михайлович, вчитель Підкам'янської школи, Доленюк Євген Антонович, вчитель Ясенівської школи, Придиба Андрій Михайлович, вчитель Дуб'євської школи, Самуляк Стах Антонович, вчитель Понеквянської школи, Гаврищук Василь Васильович, вчитель Шнирівської школи, Гаврилюк Василь Михайлович, вчитель Гаївської школи, Курбатов Анатолій Іванович, вчитель Бродівської загальноосвітньої школи номер 3, Устінов Володимир Якович, вчитель Бродівської першої школи, Сірко Роман Герасимович, вчитель Гаївської школи, Ушурко Михайло Григорович, вчитель Бродівської першої школи, Московкін Віктор Олексійович, вчитель Підкам'янської школи, Грабченко Валерій Іванович, вчитель Бродівської третьої школи та Смірнов Анатолій Васильович, викладач педагогічного коледжу. Ведучий та організатор волейбольного турніру серед вчительських колективів Іван Каретяк зауважив, що серед учасників ювілейних змагань є продовжувачі батьківської професії – сини фізкультурників, сьогодні самі вчителі фізичного виховання. Це Гаврищук Володимир Васильович, Шнирівська загальноосвітня школа, Придиба Михайло Андрійович, Понеквянська школа та Придиба Андрій Андрійович, Ясенівська школа. І, звісно, згадали сина Івана Михайловича Сусли, імені якого волейбольний турнір, Руслана Івановича Суслу, директора Бродівського районного центру зайнятості, який виступає за команду Підкам'янського куща. Щойно минуло тільки 5 років, як ми вперше зібралися в цьому залі. Приємно бачити, що в нас з'явилися молоді, нові учасники нашого заходу. Ще рік тому ми вагалися з Іваном Йосиповичем. Це було якраз після убиття студентів, чи проводити цей турнір. Пройшов рік після Майдану, під час війни, ми всі змінилися. Але за цей рік ми побачили, що цей захід повинен жити і повинен бути.
Ми на сьогодні інакше відносимося, ми відчуваємо інакше такі слова, як ініціатива, самоорганізація, співчуття, родина і держава. Ми на сьогодні, на день народження, бажаємо миру. Не можу сказати і упустити такий момент, як патріотичне виховання молоді, адже ви майже всі педагоги. На сьогодні це питання стоїть на порядку денному, напевно, так, якби ми вчора тільки здобули незалежність. Від вас, в першу чергу, залежить, яке ми будемо мати молоде покоління, а не від інструкцій, не від посібників, не від методичних рекомендацій. Саме від вашої впевненої, самовідданої і, може, навіть жертовної праці залежить те, яка буде юнь, і тоді буде мати право держава на своє життя. Слава Богу, ми маємо свою історію, ми маємо з кого брати приклад, як з тих, кого вже немає з нами, так і з вас в тому числі. Дякую. Учасників ювілейних змагань імені Івана Сусли вітали директор районного відділу освіти Володимир Хрипливий, голова профспілки освітян району Микола Сторожук, начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації Наталя Гудима. Особливо відрадно, особливо мені приємно, що ви вчителі. І хто ж, як не ми вчителі, ми знаємо, що виховання дітей, виховання наших учнів – найкраще – це на власному прикладі. Ще раз повторюсь, відрадно, приємно, що ви на власному прикладі виховуєте дітей своїх, виховуєте учнів. Тож бажаю вам 100 літ прожити, спортом дружити, гроші мати, спортзал ніколи не забувати. Звичайно, виграє сильніший, хай пощастить у цьому вам усім, зроси вам і води. Я бажаю, перш за все, миру в Україні, я бажаю єдності, я бажаю спокою, я бажаю сили духу і сили тіла всім нам, ну і особливо спортовцям. Користуючись нагодою, враховуючи, що це п'яті наші змагання, я хочу вручити подяку Критюку Івану Йосиповичу, вчителю Лишнівської школи, голові профспілкового комітету, за вагомі успіхи в організації та проведенні життя, активну участь у громадському і профспілковому житті району. Ми такі. Хочу побажати вам командного духу, мирного неба. І дякую вам за те, що ви своїм прикладом і далі не забуваєте спорт, пропагуєте здоровий спосіб життя і показуєте належний приклад нашому молодому поколінню. Я всім вам бажаю міцного здоров'я, чистого безхмарного неба, сімейного благополуччя, успіхів на педагогічній ниві, гострої спортивної боротьби. Вперед до перемоги! Хай переможе сильніший! Слава Україні! У цьогорічному ювілейному турнірі пам'яті Івана Михайловича Сусли, який швидше є днем пам'яті, святом спорту і стимулом для вчителів тримати форму, взяли участь 4 команди – Бродівського куща, Підкам'янського, команда районного відділу освіти та Ясенівської школи. Практично усі освітяни-волейболісти грали на рівні. Навіть призові місця було розділити непросто. Все ж правила є правила. І першу, другу, третю та четверту позиції турнірної таблиці посіли відповідно. Перші – за дитячо-юнацькою спортивною школою районного відділу освіти. Далі команди Бродівського куща, Ясенівська та Підкам'янська. Окрім спортивних нагород, учасники Кубка пам'яті Івана Михайловича Сусли традиційно отримали від Руслана Сусли торти. А ще усі пообіцяли один одному зустрітися на цьому турнірі наступного року.